Яких пам'ятаєте чотових з сотні Хріна? Ну так, першим чотовим то був Омелько. І був також першим чотовим Сафрон. Але я не знаю, в яких уступах, бо Сафрон був ще в штабі. Він як секретар чи що, він кодував все тих підпільників. Угу. Так. А пізніше Омелько правдоподобний був до часу, і він правдоподобний, як була облава чи як, впав середнім. Середнім правдоподобний Омелько впав. Вітер впав, як пішли мінувати на Тосяничко, чи як там, Тори Кулійову. І там пропав. На його місце, не знаю, котрий би зістали чотови. Знаю, що зістав пізніше, тільки не знаю, в котрій чорті. Хто-то зістав в другій чорті. В третій чорті був Грань. А четверту чорту мав той Дуня. І там були мінометчики. Мінометчики, кухня там з ним, правдоподобно. І то. Омелько впав, як вже сказав. Так, на місце Омелько, як впав Омелько, зістав чортовий Оріх. Він був першим райовим першої чорти. О, і Оріх правдоподобні разом з Хріном перейшли на схід. Я не пам'ятаю, як там інші чорти, бо то було вже поділено на менші групи зі взгляду харчових харчів. І пізніше, вже там на сході, як то вже, знаєш, дуже впало. Єдне зі зради, друге в боях, третій, розумієш, відділилися, то полапали їх, то були на Сибірі. Але Хрін, він там десь мав зв'язки з УГВР. Розумієш, УГВР, і він пізніше ще авансував. Але до якого стопня, то не знаю докладні. І пізніше вони разом, як вже там все розсипало правдоподобні, тільки мали групки були, вони вертали десь ту безпольщу на захід. І з ним власне вертав Оріх. Той і Оріх, він перейшов аж до Філадельфії, до Америки. Ну, то я тільки можу сказати. А звідки був Оріх, знаєте? Він там з Галичини, зо Сходу. Якийсь час чотовим також ви були, так? Як? Чи ви були теж чотовим якийсь час? Я був тільки праві заступлявим часом, як вони були в інших, які мали задачі. Так, а я так 100% не був чутовим, бо я був в ПЖЕТ. ПЖЕТ, розумієш, то я був, розумієш, охороні штабу в ПЖЕТ. Ну там був Лайбіда, Коля і Грім, і я. Угу. Так, то за моїх часів. Пізніше було дуже змін. Угу. Так. То я не можу далі. Скажіть, а я перше початку, як ми організували ту сотню, то перше початку, то прийшли до Хріна так якесь розбитку.
Я навіть не знаю, що то. Ну, був власне в той час уж грань був, хіба грань прийшов з тими розбитками. З якої групи, то я не знаю. Ну і ми на Лемківщині почали організувати сотню. Розкажіть про Омелка. Який мав характер? Чи бойовий був, ну, чи командиром добрий з нього був? Його стрільці любили. Любили, був добрий, добрий командир в кожному разі. Так, ну дисципліну кожен командир вимагав від стрільців. То. А зрештою, то ті хлопці, що були навіть із сотні, вони десь, хоча ж не були добрі аж так вихшталцени, розумієш, але вони мали того духа, розумієш, такого бойового, розумієш, прошу тебе, вже стрільця, як чи там впав, чи що, вони не лишили, розумієш, в бою, чи ранний, як був, то, ну, то... Так же всі командири так були любляно від хлопців. Не щоб були так, розумієш, якось не то. Звідки взявся вітер в сотні? Вітер прийшов з якоюсь групою з польської, ніби казали, що з армії чи не. Як то було? Він ту сяничка, якось хлопці з ним мусили прийти. Не знаю, чи в той час і не той Дуня теж прийшов, і його брат. І ту, як є, то, що то село є. Польське було половину, а половина українська, чекай. Він теж в Америці перейшов такий. Сянічок, бо Дуня є сянічка. Так, Дуня сянічка, але тут, як це на Куманчу йде вже, чекай, то як... Як це перейде ту ріку, розумієш, на Луків є і на середнє, на ліво, а тут пізніше направо, як це то села, то тут, що під гору ще йде. Пораж? А Пораж то Пораж. Польське село. Пораж Небощани, то угу. Польське село. Але то українське то. Ну нічого. А де похоронений є вітер? Не маю поняття. Не маю поняття. То все рознесло їх. Правдоподобні. Я не маю поняття, як, бо то в який спосіб вони пішли, як та міна не вибухла. Mm-hmm. Кого вони пішли? Mm-hmm. Другий раз, розумієш, там контролювати чи що. Ну і пішов всі, то один, якщо б хотів виняти чи що, чому не вибухла? Mm-hmm. Який був Дуня? Який мав характер, командир? Я так аж добре не знаю, бо я там аж не був в його сотні, в його чотуй, розумієш? То я так докладні, аж так не знаю, ну то... В кожному разі всі командири, котрі були, то всі були бойові хлопці. Чи добре згоджувалися з Хріном? А так, всі. Ну вони слухали його як батька. Так. Ну, то. А Хрін то був такий тактик, що він ніколи бою не приймував, як не вичув духово, що виграє. Ну, натурально, часом були, як то ся каже, в лісі, як ця рубає дерево, то й тріски летять. Так же могли бути і рани, наприклад, на тій заватці морухівці. В той час, що то... Ройовим нам один впав, так, що був бій. Mm-hmm. Так, то ну, в той час забрали дуже зброї, дуже коней, розумієш то. А пізніше прийшли наступний раз, вимордували. Mm-hmm. А що сталося з Сафроном? Власне, же Сафрон, як впав Левко і Ксеня. Як то не знаю, ну то всі псевдо, то я не знаю, як там. Вони як впали, а то був, Левко був хіба, ну я не знаю, який то чи районовий провідник, чи округлий. Районний. Районний. І він, власне, Сафрон, правдоподобні, мав іти на його місце. Сафрон. Ну, ведуть мого, що я чув.
А як там далі, то я не знаю. Чи ви знали? Але він був правдоподобно з Загиря. Як то не Загиря? Ну, бо ми до єдної хати там заходили. Як то ще? Долина хіба. Він з долини хіба був. Міг бути. Так. Бо ми були раз, я був як у його обстава. Не знаю, яку він задачу мав. Тому раз ішли, і в долині, власне, ми там, може, там був якийсь зв'язок, то я хоча ж з ним ішов, а таємниця була, і я не знав, що, яка задача. Розумію. Бо пізніше з долини, без Загір'я, в Вєлополе ми йшли там з повротом до сотні. А там в Вєлополі, в Загір'ї був такий довгорукий. Так. Хто то був? Ну то він був хіба мінометчик. Він був, я не знаю, чи він не був в чуті Дуні. Бо Дуня то були мінометчики. Так, четверта чота. Так, довгорук. Був такий Мороз, був з Мороз був, він теж дістав кару смерти. Як це? Вишня, горішня і долішня, як це то називає, то як з Загір'я ще вийде? Тарнава. Тарнава? Тарнава. Горішня і долішня. Mm-hmm. Ну то з Тарнави був Мороз, з Вілюполя був такий маленький, як він ще то називав, псевдо. Ми ж позабуваємо псевдо вже так само. І теж один був. Ну. А у вас в Вислоці був Макаренко? Так, то був, він був кущовим провідником. Так, Макаренко. Макаренко прийшов на Захід. Я навіть з ним був в Америці. Так. А звідки він походив? Він походив з Залужа. Угу. Як на Ліськося скручує. Там його брати судища. Який він кущ? Добре тримав той свій кущ? А то я не знаю, там, розумієш, то. Там були то власні хлопці, розумієш, там був прапор, псевдо такий, то там Рьобка вони ще писали хіба, і був Косан той, що там впав хліб, що там в Куманчі лежать то три хлопці, бо то там десь їхала в той час акція, розумієш, на камін, це все називало, як до Прибушова, Карликів, Прибошів, Воля Петрова. Ту на Буківську, так. А ту Афраво, то знов Полобна, Камінне, і Безліс, Завадка Морохівська і Мокре. І Морохів, Небещане, от то все наш округ. А у вас була боївка чия на вашій терені? Ну то там був Гоцул. Так, той, що власне, що я там хрест ставляв на тім, бо він був ранний. Правдоподобно, він був в тій Криївці, шпітальці, на Хрещаті. То він, власне, там, то я його знав. Mm-hmm. Так. І ще один такий був, навіть хлопець, він навіть в Німеччині був зі мною, але не пам'ятаю, розумієш, яке він псевдо мав. Чи Гоцул мав добру боївку? Ну, правдоподобні, що добру. А ви часом з ними сотня мала спільні акції? Ну, то я так аж докладні не знаю, але хіба була така акція? Була. Чи ви бачили сотенного Стаха? Ну, бачив, певно, що бачив, але... А звідки він походив? Бо не знати, хто це є. Нічого я не за нього не можу сказати. Тільки правдоподобно, що він був, розумієш, що в СС був.
No to tak chłopci, to oni znali się na zbroi niemieckiej i rosyjskiej, byli wyćwiczeni. Tak. No. Czy jaką zbroję mali u widzieli Chryna? My mali, tak, maliśmy LMG 32 i 42, niemieckie. No, niektórzy mali ППшка, to rosyjska, 10 зарядка, to czeska, taka była, to, i 200, to rosyjska. Jaka była dobra zbroja do partyzantki? Najkrasza to niemiecka. MG? LMG. A czemu? Bo to rozumiesz, wiesz, tam było tak, jakby był okopany okopi i chciał nie dopuścić do siebie, a miał amunicji під достатком, то міг є скосити довший час. І міг є в той час змінити лювку. Розумієш? Бо якщо дуже стрілів пішло, то вона аж червона би була. Розумієш? Mm-hmm. В кулеметі. І, розумієш? То в той час, якщо так ще розширить, то нема такого цілю. Mm-hmm. Так, а ту можна було змінити, шибко, розумієш, заложити нову лювку і далі косити. Ви мали яку зброю? Я маю і карабін, і ППшку. А 10 зарядки добра зброя була? Добра, чеська. Mm-hmm. Так, добра. Чи сотня Хріна мала достатечну кількість амуніції, чи було мало трохи? Ну, треба було ощаджувати. Хоча ж і дуже ми мали то, але ми мали то праві все здобуване. Десь щось правдоподобне, трохи щось купували з словаків. Не знаю, як там купували десь, бо до LMG то так само йдуть набої, як і до карабіна. Так. І то правдоподобне до той тасьми, бо то ще до тасьми набивало, то вони пасували. А так то ми мали всю зброю, що ми самі здобували. А як мали ми більше зброї, то відсилали ми там, де треба було заупатрили. Де ваша сотня мала свої такі табори? Де часто стояли чи ні? Ми спеціальні не мали табори. Наша сотня цілий час мандрівку кучових. А кажуть всі, що на Хрещатій був табір якийсь, був чи ні? А то ж пізніше, по моїм тім, то ж пізніше, як ж, ну то ж десь 47-й на зиму хіба. Або то, може, і восьмий вже був. Хіба семий? Так, то семий хіба ще був. І розумієш, ну то в той час вони ще там затаборували, розумієш, законспірували, нігде не вільно було нікому вийти. То ж в тим часі, як була зустріч, розумієш, той бій на Свірчевського. Угу. Так, то в той час там сотні були, там мали, розумієш, Жарна, Збіжа, розумієш, там мололи, прошу я тебе, і пекли хліб, розумієш. А що знаєте про шпиталку, яка в січні впала перед Свірчевським? Я взагалі нічого не знаю за шпиталку. А чи ви були потім на місці? Я тільки довідався от Добжанського. Як я приходив до Команчі і на тих друзів світив з нічі, і він каже до мене, знаєш що, я знаю, де шпиталька є, ти поможи
я ще пізніше з ним зговорив, то він спеціально мені зараз не хотів сказати, чи він був сотник, чи він боїв, чи був в який то, але каже, що він знає де, і він би хотів залізний хрест. А там були хрести, що як тих люди, що побивали, то каже, що він там ті хрести ставляв. А я пізніше до нього кажу так, ну то добре, я приїду колись самоходом, ту. То розумію, так, це історія. І поставимо, але кажу, то залізний хрест, то були який гуліган викине. Але я кажу, краще було б, якби я привіз бетоновий. Добре, розумію, але це цілком інша історія. Так. А чи як ця шпиталька впала, чи сотня там не була на тім місці ні разу? Ні. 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 То було законспіроване так, що бачиш, там був другий ще бункер такий, що до того бункера привозили тільки харчі, а з того бункера допіро до шпиталька. Ну, а за шпитальку то знаєш, як менше-більше. Ну, тут дві версії. Які? Ну, то одна, то